Вітаю! До вашої уваги новини від експерту з Головбух за тиждень із 1 по 5 грудня. Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2026 рік. Основними є видатки на оборону. Зросли соціальні стандарти, зокрема, місячна мінімальна зарплата становитиме 8647 гривень. Парламент продовжив пільгу на ПДВ для імпорту електрообладнання до 2028 року. Це сприятиме збільшенню інвестицій в енергетичний сектор. Мінекономіки розширило перелік української промислової техніки та обладнання, 15% вартості яких компенсує покупцям держава. Сюди увійшли ескаватори, напівпричепи, котли та енергетичне обладнання. Дія запустила нову функцію про скасування місця проживання. Пуш-сповіщення отримуватимуть усі користувачі Дії старше 14 років. Усі роз'яснення та відповіді на запитання, як завжди, у експерту з Головбух, побачимось за тиждень.